Підвищення інвестиційної привабливості Житомирщини та визначення напрямків роботи складниками в умовах децентралізації влади. Такі основні завдання стоять перед Житомирським інвестиційним центром. Перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин зауважив, в рамках децентралізації місцева влада самотужки формуватиме свої фінансові потреби і відповідно шукатиме шляхи наповнення бюджету. Конкурентна середа між містами заставляє зараз міста, муніципалітети робити все для того, щоб привлечь інвестиції в міст і создать робочі місця і отримати в тому числі і поступлення в міський бюджет. Тому що вся інфраструктура міста, розвиття образування, медицини в місті, дороги, світ, транспорт общественний – це все бюджет розвиття. І наповнення бюджету розвиття – це, прежде всего, за счет создания нових робочих місць і за счет привлечення інвестицій. У круглому столі інвестиційні перспективи Житомирщини у контексті децентралізації взяли участь підприємці, економічні експерти та інвестори, які вже працюють у Житомирі. Організатори заходу кажуть, створення інвестиційного іміджу – кропітка робота, яка потребує консолідації зусиль спеціалістів різних сфер. Тому що просто так інвестор не прийде, мимо проходив, зайшов і щось построїв, або куди-то проінвестував. Ні, потрібно знайти те, що необхідна отрасль, не знаю, направлення бізнесу, взяти його, вивчити, ознайомитися всесторонньо, підготувати бізнес-план, розрахувати всі цифри. І потім шукати інвестора. Керівник інвестиційних проєктів компанії, яка вже вклала у сміттєпереробний комплекс у Житомирі понад 10 мільйонів гривень, каже, регіон має серйозний інвестиційний потенціал, але для його реалізації місцева влада має створити сприятливі умови. Для того, щоб дати внешні інвестиції, треба дати поняття, як їх вкладати. Чтобы это было не так, что ты вложишь, и у тебя заберут или тебе не дадут получить в дальнейшем доход. Это самое основное, то есть безопасность региона с точки зрения, а это зависит от властей и от ментальности людей, как таковых живущих в этом регионе. Рейтингове агентство IBI Rating оцінило інвестиційну привабливість Житомира як достатньо та присвоїло йому рейтинг 3B+. Модератор круглого столу Денис Безлюдько зауважив, що це хороша оцінка для міста, у якому за усі роки незалежності влада не зробила майже нічого для формування інвестиційного іміджу. Тобто питання в класті, чому там за 25 років нічого в цьому направленні не було зроблено. Тобто я думаю, що тут великий кусок роботи, там і губернатора, і мерів, і, можливо, навіть якихось центральних властей, ну і людей, які зараз будуть вибирати собі людей, які потім повинні їх куди-то вести вперед в світле майбутнє. Учасники круглого столу розглянули сильні та слабкі сторони регіону, а також визначили наступні кроки по підвищенню інвестиційної привабливості області, зокрема створення дорожньої карти для інвесторів.